Так, я розумію, що погано робити боляче іншій людині. Але деяким людям це подобається, і навіть, мені здається, навіть виникає сексуальне збудження. А ви приймаєте ліки, які я вам прописала? Ліки? Ні. Ну, інколи. Зрозуміло. Не приймаєте. Але я хочу, щоб ви, як психотерапевт, ви допомогли це припинити. Я не зможу це зробити, якщо ви не будете приймати ліки. Може, ви все ж таки подумаєте про клініку і стаціонарне лікування? Ні, це не вихід. Я відчуваю, що скоро станеться найстрашніше. Нам потрібно про це поговорити. Ні, я не можу. Не можу, вибачте. Я думаю, на сьогодні досить. Але у нас є ще 20 хвилин. Ні, мені треба йти. Ви одразу заплатили за 3 місяці. У вас залишився ще один сеанс. Я ще до нього не впевнений. Думаю, я навряд чи зможу приходити. Це точно. До побачення. Тетяна Іванівна, ви звільнили кабінет раніше. А до сесії з моїм наступним клієнтом ще півгодини. Тетяна Іванівна, що сталося? Мене дуже непокоїть цей клієнт. Я зараз від'їду на годину. Повернуся до наступного сеансу. Мій клієнт розповідає, що робить моторошні речі. Я переконана, що він знущається зі своєї дружини. І не просто б'є її, а катує, як справжній садист. Професійна етика не дозволяє мені піти і заявити на нього в поліцію, але я не можу мовчати. Тому я прийшла до тебе як до подруги. І як давно він до тебе ходить? 3 місяці. Первинний запит був: хочу набратися сміливості і стати успішним. На першому сеансі розповів, що втратив роботу, квартира в іпотеці, купа дрібних негараздів, але потім розмови пішли зовсім про інше. Він почав розповідати, що катує свою дружину в деталях. І як саме він це робить? Це втрата роботи на нього так вплинула? Сумніваюсь. Це щось глибинне і задавнене. Хоча є люди, які отримують задоволення від болю, практикують БДСМ, наприклад. Але, наскільки я розумію, БДСМ передбачає згоду обох партнерів. Мій пацієнт запевняє, що його дружина не проти таких знущань. Хоча я, по реакції його тіла, бачу, що це не так. Я боюсь, що він коли-небудь її б'є. Щоб відкрити справу, мені потрібні докази.
Або заява його дружини. Ти знаєш, як її знайти? Я навіть прізвище цього клієнта не знаю. Він просить, щоб його називали просто Віталієм. І жодних даних про себе не залишив. Чекаю номер телефону, якщо ти раптом вирішиш відмінити зустріч. Навіть номеру телефону. Гроші за всі сеанси на 3 місяці він сплатив одразу і наперед. Залишився лише один оплачений сеанс. І сьогодні він себе так поводив, що я реально злякалася. Добре. Спробуємо щось зробити, але тоді мені потрібна твоя заява. Ні, ні. Я не можу офіційно світитися із заявою на клієнта. Я можу втратити ліцензію. І потім я не маю права розголошувати конфіденційну інформацію без згоди клієнта. Зрозумій, мені потрібна вагома причина, щоб відкрити справу, зафіксоване звернення. Ну, а раптом твій клієнт просто хворий, і він все це вигадав. Інга, ну, звичайно, він хворий. У нього глибока депресія, але він не божевільний. Він розказує правду. Розумієш, є невербальні сигнали, які неможливо підробити. І на сеансах він розповідає те, що відбувається насправді. Інга Миколаївна, ой, вибачте, я пізніше. Соломія, зайди. Познайомся. Соломія Дідух, наша штатний психолог. Випускниця того університету, де ти колись викладала. Тетяна Жуковська. Колись психіатр, нині психотерапевт зі світовим іменем. Доктор наук. Досить вже, Інга, про мене. А в якому році ви закінчили університет? Я торік в аспірантурі закінчила вчитися. Золоті часи були. Шкода, що я давно вже не викладаю. Слухайте, Соломія, а як там Петро Іванович Коліушко, завідувач кафедри? Він ще й досі зі студентів кров п'є? Та він, як грав Дракула, буде жити вічно. Я пізніше зайду. Мам, як час летить. Зовсім недавно я була молодою аспіранткою. А я студенткою юрфаку. Повернемось до справи. Давай я запишу все, що тобі відомо про цього Віталія. Знову ти взялася за свої вазони. Ти ж їх вчора протирала. А ти вчора також соломку їла. Це ж не заважає тобі їсти її сьогодні. А з вазонами наш кабінет одразу став комфортнішим. Бо в чепурній оселі і життя веселе. Ти де це прочитала? В книжці для дівчаток, видавництво «Веселка», 87-й рік. У мене така в дитинстві була. Погортай краще Камасутру. А ти? Дівчата, у нас нова справа. Офіційної заяви немає, жертви невідома, контактів немає. Нам відомо лише ім'я кривдника – Віталій. Вичерпна інформація. Нічого не скажеш. Та й ім'я напрочуд рідкісне. Чувака з таким іменем в великому місті знайти просто нереально. Цей Віталій – клієнт моєї подруги. Вона його психотерапевт. Ймовірно, він знущається зі своєї дружини. Ріже її ножем під час сексу. Рената, моя подруга має повернутися на роботу, підкинь її до кабінету і дорогу розпитає, можливо, вона ще щось згадає про свого клієнта. А ми поки уважно розберемо все, що нам відомо. Нам точно відомо, що цей Віталій – збоченець і садист. Чому ви відмовляєтесь офіційно свідчити? Це зруйнує мою кар'єру. Я і так ризикую. Ви ризикуєте? Так, я дуже ризикую. Я можу втратити ліцензію, якщо хтось дізнається, що я зверталась у ваш підрозділ. Зрозумійте, якщо ваш клієнт навіть не вб'є свою дружину, то скалічить на усе життя. А може вже скалічив? Я роблю все, що можу. Ні, ви прикриваєте свою дупу. І хочете, щоб усю брудну роботу за вас зробили інші. Яка ж ви сволота. Хоче корчити із себе святу. Ви сприймаєте цю ситуацію так гостро? Щось особисте? Ви теж колись були жертвою. Хочете про це поговорити? Ні, не хочу.
Добрий день. Це мій колега Артур Захарченко. Психотерапевт. Ми з ним разом винаймаємо цей кабінет. Після підозрюваного тут були відвідувачі? Ні. У мене мав бути сеанс, але клієнт не прийшов. А моя наступна зустріч розпочнеться за півгодини. А ви записуєте на аудіо чи відео розповіді ваших клієнтів? Ні, такого не практикую. Моїм клієнтам би це не сподобалось. Ні, я теж не записую. Я вас дуже прошу, якщо цей тип ще раз до вас прийде, зніміть на відео ваш сеанс або хоча б фрагмент. Мені потрібно зображення його, фото, щоб ідентифікувати особу. Це краще, ніж фоторобот. Давайте ваші пальці теж. Навіщо? А як я маю відрізнити ваші відбитки пальців від відбитків пальців підозрюваного? То ваш підрозділ береться за справу клієнта Тетяни Іванівни? Вже взялися. Поліція! Стій! Стій, кому кажу! Що, Віталій, добігався? Ти ж Віталій? Ану, відповідай. Та Віталій, Віталій! Це добре, Віталій. Тепер ти не відкрутишся. І за все відповіси. А можна полегше трошечки? Трава не моя. Вона у курточці була, а курточку я у друга позичив. То ти перед тим, як з дружини знущатись, чи накурювався в хлам. А потім йшов до психолога і з насолодою все розповідав? Та до якого психолога? А жінки мене взагалі немає, ніколи не було. Ну, я не знаю, ви ж можете документи перевірити. Перевіримо. Може, ти і не той, Віталій. Але до відділку я тебе все одно відвезу. Пішов? Ви прийшли поза записом вдруге за день. Щось сталося? Я більше так не можу. Я хотів би, щоб це припинилося. Я справді більше так не можу. Я не знаю, як мені повертатися додому. Це так жахливо. Ви описуєте страшні речі. Вам ніколи не спадало на думку звернутися у поліцію? Поліція? Ні, поліція не допоможе. Вони тільки посміються з мене. Мені час іти. Вибачте, я з вами заговорився. Чекайте, наш час ще не закінчився. Ми можемо зробити невелику паузу. Я вам приготую чай, ви відпочинете. Я вас ще послухаю, це дуже важливо для терапії. Ні. Ні, нічого не треба. Я... Дякую вам за все, я більше до вас не прийду. Інга, він щойно знову приходив. Мені здається, сталося найстрашніше. Але я зробила те, про що просила твоя колега. Пересилай мені відео. Ми повинні якомога швидше з'ясувати, де він живе, щоб спробувати врятувати його дружину. Чорт, жодного стороннього відбитка. Лише психолога і її колеги.
Таке враження, що всі їхні клієнти – маніяки, які ретельно зачищають за собою сліди. Тетяна казала, що прибиральниця боїться вірусів, тому протирає бильці і ручки після кожного клієнта. От і затерла інші сліди. Як би там не було, ідентифікуємо його лише за допомогою відео. Поки нуль зачіпок. Вам ніколи не спадало на думку звернутися у поліцію? Поліція? Ні, поліція не допоможе. Вони тільки посміються з мене. Мені час іти. Вибачте, я з вами заговорив. Чекайте, наш час ще не закінчився. Ми можемо зробити невелику паузу. Ні, не треба. Нічого не треба. Дякую вам за все, але я до вас більше не прийду. Бачиш, як він тікає, почувши про поліцію? Можливо, він запідозрив, що Тетяна могла на нього заявити. Є. Програма розпізнавання обличчя рулить. Я вирахувала нашого підозрюваного. Віталій Воронько до кримінальної відповідальності не притягувався, одружений, дітей немає. Власник двокімнатної квартири, у якій мешкає разом із дружиною. Ось і адреса, ентузіастів 15, квартира 8. А чим займається його дружина? Віталіна Воронько працює в центрі репродуктології. Ага. Добре. Уляна, шукай додаткову інформацію про цю родину. Соломія, подзвони у центр репродуктології. Може, хтось із колег розкаже щось про стосунки постраждалої з чоловіком. Рената займається кримінологічними дослідженнями, а Гончарук навідається до них додому. Чому ти не відпускаєш мене на затримання? Тому що ти не вмієш тримати себе в руках і постійно хамиш людям. Твоя психологиня вже наскаржилася. Курка вона тупа, а не психолог. Тільки те й робить, що тримається за свою ліцензію і крісло. Ти не маєш права обзивати людей. Ти повинна навчитися вгамовувати свої емоції. То куди йдемо? Навідайтесь до квартири постраждалого. Зараз Рената введе тебе у курс справи. Ну що, Рената, збирайся. Дорогою розповіси. А Рената нікуди не їде. Інга, Рената має поїхати зі мною. Ну, приїду я. Ну, затримую, і все. А Рената криміналіст, досвідчений фахівець. Вона тільки зайде, гляне навкруги і одразу знайде докази. Вже ж не раз було, коли я деякі докази не помічав. Добре, переконав. Їдьте разом. Є хтось вдома? У вас двері відчинені? Що ще ти тут хочеш знайти? У нас же предостатньо доказів проти цього збочинця. Ось дивись. Доказів ніколи забагато не буває. Вмикай світло. А чому тут відбитки чіткіші, ніж всюди? Бо злочинець працював у рукавичках. А на цій? На одній руці, мабуть, рукавичка порвалась.
дружина підозрюваного працювала лаборанткою у центрі репродуктології. І, звісно ж, ніхто з колег ні про що не здогадувався. Колеги загиблої характеризували її чоловіка як замкнуту, але дуже відповідальну людину. Про вбиту, кажуть, була з характером. Могла підвищити голос, не терпіла непокори, часто прирікалася з керівництвом. Але була вправним фахівцем, тому їй все пробачали. Якщо вона мовчала про все, що відбувається в неї вдома, і терпіла такі муки від чоловіка, то мала бути психічно подавленою і травмованою людиною. Я ж правильно мислю, Соломія? Правильно. Просто я не встигла цього сказати. Але це ніяк не в'яжеться з тим, як її характеризують на роботі. Можливо, вона була патологічно закохана у свого чоловіка. Але про це вона вже ніколи нікому не розповість. Смерть настала внаслідок перерізання горла гострим предметом. Ймовірно, ножем. Також ножем на спині вирізане слово «Віта». У документах це все зазначено. Неправильно зазначено. Це таврування. Збочинці зазвичай залишають своє ім'я. Бачиш місце ще для трьох букв. Тут мало бути слово «Віталій». Він вже почав вирізати «Л». Але його, мабуть, хтось злякав. Ще є сліди опіків від цигарок та парафінових свічок. Всі ці сліди знущань виглядають досить свіжими. Хоча цей збочинець кілька місяців розповідав психотерапевту, як знущається з дружини. Може, він давно уявляв собі ці знущання, а може, давно намагався здійснити свої фантазії, бо ці порізи та опіки було зроблено в один час, протягом години, двох, не більше. Ймовірно, жертва померла від больового шоку ще до того, як їй перерізали горло. Жодного шраму та сліду загоєння. Ледь не забув. Загибла була вагітна. 14 тижнів. З цього й потрібно було починати. Цього я йому тим більше ніколи не пробачу. Ти знав, що вона вагітна? Ти вже знав? Я знав, але я нічого поганого їй не зробив. Я не вбивав її. Брешеш, скотина, брешеш! Я не вбивав її, це не я! Хто? Хто вбив, як не ти? Я не знаю, я прийшов додому від психотерапевта, я пішов в ванну помити руки і побачив її, вона... Потім я почув, що хтось прийшов, я злякався, і тому я заховався, а це ви прийшли! Я допоможу тобі скотитися в пекло! Рената, припини, ти його вб'єш! Я все розповім Інзі Миколаївні. Розповідай, кому хочеш. Ти згниєш на зоні. Я тобі обіцяю. Вам необхідна допомога. Я викличу лікаря. Якщо тебе попросять викликати лікаря підозрюваному, поспішай повільно, хай мучиться. Ти мене зрозумів чи ні? Не зрозумів. І зараз швиденько викличе лікаря. А ти негайно до мого кабінету. Рената, ти не маєш права розпускати руки до підозрюваного. Ти не лише порушуєш закон, а й ставиш під загрозу існування усього підрозділу. Він вбив дружину і свою дитину. Цей покидьок не заслуговує ні на повагу, ні на співчуття. Провини підозрюваного ще не доведено. Він не зізнався. Ти не знаряддів вбивства, його відбитків немає. Що, якщо це не він? Інга, я взяла його на місці злочину. Ти бачила труп один в один. Усе, про що він зізнався психологу. Все, про що він говорив у неї в кабінеті, не можна долучити до справи. Ну нехай знайома твоя свідчить. А вона не буде свідчити. Вона категорично відмовляється давати офіційні показання, бо це зруйнує її кар'єру. У нас немає 100% доказів його провини. Все! Я можу йти.
Мені ж треба розібратись з камерою, яку я знайшла в квартирі підозрюваного. Ні. Я усунула тебе від справи. Добряче тобі дісталось. Так, знімай одяг. Я послухаю тебе. Огляну твої ребра. Та й передягнутися тобі треба. Ось, тримай. Дружина завжди дає з собою запасну. Дякую. Хлопче, хто ж тебе так? Тетяна Іванівна, вкотре вам повторюю. Вся ця історія погано впливає на мою роботу. Я не хочу репутаційних проблем. І давайте будемо відвертими. Вам ця ситуація теж не на користь. Воно то й так, але я все-таки вирішила давати свідчення. Жінка загинула. Я почуваюся винною в тому, що я не змогла зупинити вбивцю. Ну що ж, це ваше рішення. Може, все ж таки залишитись, доки підшукаєте приміщення? Ні, я вже знайшов кабінет біля свого будинку. Оренда, звісно, дорожча, але так спокійніше. Ну то давайте я вам віддам вашу половину за оренду, яку ми вже проплатили на півроку вперед. Дякую, не треба. Хай це буде моїм подарунком вам на прощання. Мені вас буде дуже не вистачати. Я до вас так звикла, як до партнера. Я, чесно кажучи, теж. До побачення. Інга, привіт. Я прийняла рішення. Виїжджаю до тебе. Дякую, Таню, що допомагаєш допитати свого клієнта. Поговорити. У нас це називається так. Звісно, це дуже ризиковано для моєї кар'єри, але я розумію, що можу допомогти витягнути з нього правдиві свідчення. Я собі не пробачу, якщо не вистачить доказів, і Віталій уникне покарання за вбивство своєї дружини. Винен Віталій чи ні, вирішуватиме суд. До речі, Соломія, наша штатна психолог, з якою я тебе сьогодні вранці знайомила, взагалі сумнівається, що твій клієнт міг знущатися зі своєї дружини. Каже, не той психотип. То ти мені, кваліфікованому психотерапевту, не довіряєш? Не чекала я від тебе такого. Ні, ну, я поважаю і твою думку, і твій досвід. Але поки що діє презумпція невинуватості. І я прислухаюсь до всіх своїх співробітників. І до Соломії також. До речі, стосовно твоєї Соломії. Я дізналася, що Петро Іванович Клюшко, завідувач кафедри, ну, про якого ми з нею говорили, помер 5 років тому. Вона не могла цього не знати. Дивно. Чому ж тоді Соломія збрехала? Інна Миколаївна, це терміново. Я оглядав підозрювану, і ви повинні це побачити. Виходить, все було навпаки. Це дружина над вами знущалася. Травми задавнені. Їх наносили упродовж кількох місяців. Систематично. Сам зробити такі порізи він не міг. Інга Миколаївна, це дає підстави вірити підозрюваному? Це дає підстави тільки стверджувати, що з нього знущались. Але це не доводить того, що він не міг вбити свою дружину. Чому ж ви одразу не розповіли правду? А ви вважаєте,
мені, чоловікові. Легко було б розповісти, що з мене знущалася власна дружина, а що й покірно це терпів. Відпусти. Не треба. Ти ж обіцяла дати знеболювальник. Ні. Невдахи завжди утримують поповну. А ти в нас хто? Правильно, невдаха. Тому терпи. Тобі подобається, коханий? Ваша сила! Сила сухила! Зараз ти нарешті чуєш мою палку любов. Якби я знав, що так все закінчиться, я б ніколи не погодився брати квартиру в кредит. Краще б на вокзалі жив. Ми будемо знімати порностріми. Із жорстким сексом і катуванням. І чим страшніше це буде, тим краще. За такі відео добре платять. Віта, ти при своєму розумі? Це наш єдиний шанс виплатити іпотеку. А ти будеш робити те, що я тобі сказала. Бо не треба було обмахуватись на роботі ж до того, що тебе звільнили. Але, Віта... Ніяк, але. Вона робила це зі мною. Спочатку під знеболювальним, потім без. І ти сказала, що за природні реакції більше платять. Чому ви так довго терпіли? Я ж не хотів опинитися на вулиці з вагітною дружиною. Тим більше, що банк надіслав повідомлення, що наша квартира за борги виставлена на продаж. Але за стріми платили не так багато, як Віта розраховувала. Грошей нам не вистачало, щоб викупити квартиру. І тому Віта вигадала геніальний план, як заробити більше. І що ж то був за план? Я не знаю. Вона мені не сказала. Але я боявся навіть думати про нього, бо єдине, що мені приходило в голову, що вона захоче вбити мене під час стріму. Просто за такі відео набагато більше платять. А от і мотив убити дружину. Який у нього може бути мотив, якщо це він жертва? Соломії, інстинкт самозбереження розвинений у людини найкраще. Ти як психолог маєш це знати. Уляна, ти знайшла ще якусь інформацію про нашого затриманого? Ти що, здуріла? Можна таки на роботі не дивитись? Так до чого тут я? Це сигнал з камери, яку знайшла Рената. Він йшов одразу на сервер порносайту. І тут тільки відео, як загибла знущається з чоловіка. Шукай відео за сьогодні, на якому затриманий вбиває свою дружину. Я впевнена, що він вже злив його у мережу. Ну, шукай сьогоднішні стріми. Сорі, але не знайду. Уляна, ну ти ж навіть не пробувала. І не буду. Останній стрім був викладений 2 дні тому. Потім камера не працювала, більше стрімів не було. Значить, він її спеціально вимкнув. Я знайшла сліди відбитків пальців. Вбивця намагався їх змити. Нічого не розумію.
Нащо було змивати саме ці відбитки, якщо у ванній кімнаті їх було повно, та й все було в крові? Бо він її вбив. А потім, мабуть, йому стало погано від того, що накоїв, все ж таки жива людина. І він закривавленими руками сперся на раковину, а потім змив сліди. Але ж коли наш затриманий вибігав з ванни, його руки були закривавлені. Точно. Ти взагалі перевірила, чи це відбитки нашого підозрюваного? Ні. Ти і так була впевнена, що його... Ти не повіриш. Поїхали. Артур Захарченко? Так. Вам треба поїхати в поліцію. Негайно. Добре. Потримайте, будь ласка. Сідай швидко, Йолоп. Ну що, живий? Живісенький. Артур Захарченко, вас затримано за підозрою у вбивстві Віталіни Горненко. Я з вами навіть розмовляти не буду. Без адвоката. Правду він говорить, не вмієш ти опановувати свої емоції. Нічого я тебе не вчу. Згодом. Ну куди по помитому, а? Вибачте. Завтра приходьте. Сьогодні вже нікого немає. Ну і підлога висохне. А ви Віталіну Воронько не знаєте? Знаю. Сьогодні була вихідна, але з поліції дзвонили, що вона померла. Розпитували. А нащо вам вона? Це я дзвонила. Ага. Ну і хто ж її вбив? Невже чоловік? Поки триває слідство, нічого не можу вам сказати. А чому ви думаєте, що її вбив чоловік? Мабуть, дитину не хотів признавати. Угу. Вона ж у нас завагітніла. Штучно. Я їй казала. Дізнається чоловік, ради не буде. Ну, от і догралися. Дитина ж точно не його. А чия ж? Однокласника її. Побачила, що він з дружиною до нас приходив. Дізналася, що сперму у банк здав, як здуріла. Хочу від нього дитину, і все, рятуйте. А однокласник той якось дізнався, що це вона зробила, і прийшов до неї скандалити, коли вона вже вагітною була. О! От така от Санта-Барбара. Дякую. Будь ласка. Інга Миколаївна, не тільки у затриманого був мотив убити нашу загиблу. Покривайся.
Дякую, Соломія. Це дуже цінна інформація, особливо зараз. Так і будете мовчати і чекати свого адвоката? Чи, може, чистосердечно в усьому зізнаєтеся, і суд врахує це при винесенні вироку? Ми вже знаємо Віталіна Воронько. У дівоцтві Семенченко була вашою однокласницею. Працювала у центрі репродуктології, до якого звертались ви з дружиною. І що? Як це пов'язано? Користуючись службовим становищем, ваша однокласниця вкрала з банку вашу сперму і штучно завагітніла. Про це погодилась свідчити у суді її колега. І аналіз ДНК ембріона підтвердить, що загибла виношувала саме вашу дитину. Ну, зізнайтеся. Загибла шантажувала вас. Бо їй дуже потрібні були гроші, щоб банк не забрав квартиру. Так. Шантажувала. Я сказав, що не буду платити. Шукав різні варіанти, як позбутися її. А тут такий випадок. Віталій, Віткін чоловік, звернувся до моєї колеги-психолога на сеанс. І якось випадково я почув, що він розповідав Тетяні Іванівні. Ви підклали диктофон і дізнались про це у найменших деталях. А потім вбили її, підлаштувавши все так, щоб підозра впала на її чоловіка. У мене не було іншого виходу. Вихід завжди є. І це точно не вбивство. Так пізно повертаюся додому. Не боїшся? Соломія, я знаю твою таємницю. Нам треба поговорити. Любов ніколи не принижує і не змушує страждати. Навіть благородна мета не може виправдати насильство. Насильство потрібно зупиняти, поки не сталося непоправне. Дзвоніть на гарячу лінію і вам допоможуть.